Усім привіт! З вами Валентин. Користуючись нагодою виставки, ми представляємо вам машину року 2023. Ходімо зі мною! Ми працюємо з нашим пресом ВБП-7190. Ця машина здатна формувати тюки діаметром від 80 см до 1 м 85 см. Перевага цього типу машин полягає в тому, що ви можете працювати без обмежень. Подивіться, сьогодні ми скосили траву, вона досить волога. І незважаючи на це, завдяки прес-підбирачу ВБП-7190, який оснащений змінною камерою, ми можемо пресувати все без обмежень. На терміналі керування видно, що кожен етап є автоматичним. Тут ви бачите єдиний етап, який налаштований на ручне керування – це розвантаження дюка. Отже, перший звуковий сигнал повідомляє нам, що ємність заповнена на 90%, а при досягненні 100% процес обв'язування починається автоматично. Цей прес-підбирач оснащений системою обмотування з двома рулонами. Компанія Kun запатентувала ексклюзивний метод обмотування в 3 оберти плівки. Після завершення обмотування тюк подається на обмотувальний стіл. Звісно, ми подбали про те, щоб ця машина була однією з найшвидших на ринку – близько 7-8 секунд, щоб ви змогли ефективно працювати протягом дня. Зверніть увагу на наявність системи 3D-обмотування, яка спочатку покриває бічну частину тюка, а потім обмотує його повністю. Тут ви можете побачити правий і лівий індикатори. Якщо ви їдете праворуч від лінії, індикатор вказує на праву сторону, так само ліворуч. Мета полягає в тому, щоб відкалібрувати тюки максимально точно. Нарешті, коли тюк готовий, ви повинні відкалібрувати машину по відношенню до валка, який знаходиться перед трактором. Але я можу просто натиснути на кнопку, щоб виштовхнути тюк.